Ми будемо грати в птицю. Так, хрестик. У мене 59 уровень. Так, плигаємо. Блін, я програла. Так, у мене зараз киця, має щось, воно висне. Ребята, я извиняюсь. Да блін, чому воно в мене зависає? Так, треба зараз не проіграти. Да блін, ребята, зараз я другу гру пограю. Бо воно в мене висне. Так, давайте пограємо в цього. Ща, ребята, загрузимо. Так, зараз загрузить, ребята. Так, у мене воно вже почти загрузить, тільки воно висне чогось. Блін, я не можу, ребята, воно в мене щось зависає. Так, давайте якусь другу пограємо. Так, що ще пограти? Давайте пограємо у зомбі. У мене яка зомбі? Давайте буде 6-та серія. Зомбі. Так, зараз загрузимо. Так, раунд. Загружає. Треба нам заказати. У нас треба, щоб ми боса зловили. На 17 тисяч. Так, ну, спочатку не треба. Давайте спокійне. Так, зразу б'ємо кладовською. Мішаємо. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал Кулиш Наташа. Все, всем пока.